Парубей и Аваков приватизировали Верховную Раду. Такое заявление нардеп Сергей Каплин сделал сегодня в Чернигове. Глава социал-демократов утверждает, что спикер Верховной Рады регулярно нарушает регламент, не регистрируя депутатские проекты постановлений. При этом, по словам Каплина, фронтовик Андрей Парубей покрывает однопартийцев, отказываясь регистрировать документы, касающиеся отставки главы МВД Авакова, обвинений в коррупции заместителя главы нацполиции Вадима Трояна и министра юстиции Павла Петренко. Бездействие он это намерен оспаривать в суде. Голова Верховної Ради України, який на всіх майданах, з трибуни Верховної Ради України, на міжнародних зустрічах, на зустрічах з людьми, обіцяв українському народу діяти демократично і відповідно до закону і регламенту, став на шлях політичного бандитизму. Ми подали низку інших проєктів постанов про розслідування корупційних злочинів мафії Авакова-Яценюка. Він відмовив у реєстрації відповідних документів.